швидше перемоги. Радіотерапія на україномовному радіо Країна ФМ. Погода країни з Наталкою Діденко. Синоптичний, усім привіт, дорогі українці. Сьогодні 13 лютого, вівторок, погода в Україні, хоча й досить тепла, проте волога. Сьогодні через діяльність атмосферних фронтів практично повсюди, очевидно, з припиненнями чи навіть із проясними, як, наприклад, в Криму, на півдні та в західних областях, але все ж пройдуть невеликі дощі. Температура повітря плюс 4, плюс 19. У Чернівецькій області до плюс 9, у південній частині України плюс 10, плюс 15, а на півдні Криму аж до плюс 17 градусів. У Києві сьогодні також тепло, плюс 8, плюс 10 градусів, хмарна погода. Не забуваємо про тумани, про погану.